Якби не ти, я б не вірив любов. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Привіт! Давай зіграємо цю пісню на гітарі швидко, легко, просто, і найголовніше без баре. Обов'язково додивися відео до кінця, не перемотуючи, тоді ти точно навчись грати цю пісню. Велику вдячність хочу висловити спонсорам каналу, які донатять та підтримують розвиток українського контенту. А тепер поїхали. Отож, щоб зіграти цю пісню на гітарі, тобі потрібно знати наступні акорди. Перший АМ, другий H7, третій ЕМ, четвертий С. Ось в такому порядку граємо всю пісню. Щодо правої руки, то тут використовуємо два прийоми – перебір і бій. Спочатку покажу бій. Отож, вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, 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 вверх. І так на кожен акорд. Щодо перебору, то граємо ось такий перебір. Зажимаємо акорд АМ і граємо п'ята перша одночасно. Далі 3, 2, 3. Після чого повторюємо 1, 3, 2, 3. Тобто басова струна з першої грається лише на початку, а далі басова не грається. І так на кожному акорді. Тільки на акорді АМ і H7 граємо бас п'ятої струни і на акорді С також, а на акорді ЕМ бас шостої, тобто шоста перша разом. Ось так. А тепер давай заспіваємо. Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому сенс у простого земного життя. Життя. А наша сторі просто почалась. Я тихо жив собі, і ти собі жила. Я говорив, що для людей любов лиш звук. Вона мігрант людських сердець і наших рук. Ти опікалася не раз, і я горів. І я вважав, що світ хронічно захворів. Та дві дороги заплелися у одну. І я піднявся на поверхню, а до того йшов по дну. Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, в чому сенсу простого земного життя. Ось так граємо до кінця всю пісню. В принципі, на цьому все. Якщо тобі сподобався розбір, обов'язково напиши про це в коментарях і не забудь поставити лайк. Заходь на прямі ефіри вівторок, п'ятниця, неділя. З 8 вечора до 11 граємо на гітарі круті пісні та тепло спілкуємося в дружній атмосфері. Тобі точно сподобається. Давай.